8 травня Україна вшановує День пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця дата присвячена пам'яті більше 60 мільйонів людей, чиє життя обірвали насиллям світового масштабу. Людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, усім загиблим і усім тим, хто відчув на собі жахіття Другої світової війни. Матеріали про місця масових розстрілів населення, світлини, які передають усе звірство нацистів проти наших земляків, презентували у Державному архіві Тернопільської області. Три акції було у Тернополі, у Петриківському та Янівському лісах, а також за вулицею Дубовецькою був табір військовополонених, де розстріляно було найбільше єврейського населення, а також радянських військовополонених і полонених інших держав. Дійсно, це була велика трагедія для України, Друга світова війна, і насамперед тому, що українці були поділені, знаходились в різних країнах і воювали в різних арміях світу. І досить часто українці воювали разом з українцями. Тому для нас надзвичайно важливо зберегти сьогодні українську державу, щоб не повторялася схожа трагедія, щоб українці не знаходились по різні сторони барикад, а були в одній єдиній українській державі і захищали, власне, свою державу. Серед експозицій – акти відомості про збитки, нанесені нацистським загарбникам та спалені села, свідчення тернополян про пограбування українського населення та вивезення на примусові роботи до Німеччини та Австрії. Ми демонструємо документи, це опитувальні листи і фільтраційні справи, відомості, списки про кількість населення, яке було вивезено на примусові роботи у Німеччину. Також на виставці презентували світлини працівника архіву Ігоря Корчака за час його волонтерства та період перебування на сході України. Переглянути виставку можна буде протягом травня.